В Одесі прокуратура розслідує жахливе вбивство дівчини-охоронця СІЗО. Один з в'язнів заманив її у приміщення, ймовірно, зґвалтував, задушив, а потім розрубав тіло і сховав у сміттєвому контейнері. Прокуратура звинувачує керівництво СІЗО у службовому недбальстві, їм загрожує до 5 років за ґратами, вбивці – довічне ув'язнення. Загибла 34-річна Олена Порошенко більшість життя працювала військовослужбовцем. Останні 2 роки в СІЗО. Рідні та колеги кажуть, що вона була спокійною та доброзичливою жінкою. Власне, цим і скористався в'язень, який працював на господарському дворі. Запропонував подивитися щойно народжених поросят. У приміщенні, ймовірно, зґвалтував жінку. Наразі це встановлює експертиза, а після задушив. Намагаючись приховати злочин, зловмисник після скоєння вбивства розчленив тіло жертви та сховав його в сміттєвий контейнер. Задля уникнення відповідальності за скоєння, він виправ свій одяг та смив кров потерпілої зі снаряддя вбивства. Зниклу інспекторку-охоронці шукали у СІЗО 2 години. За цей час зловмисник спокійно закопав її речі на задньому дворі. За даними прокуратури, чоловік фактично жив у господарському приміщенні. Там були його особисті речі, документи, постіль. Особі, яка затримана, була надана можливість не перебувати в камері, а фактично вільно бути на господарському дворі. Допитані як свідки співкамерники, його також вказують, що на протязі останнього місяця він в камері майже не з'являвся. А за законом, на господарських роботах в'язень міг працювати не більше 2 годин за день. Відсторонений від посади екс-керівник СІЗО пояснює, нарікань на поведінку 39-річного чоловіка не було. Він майже рік чекав на вирок суду у справі, де його звинувачували у розбої. Ну, як опасний? Стаття, скажімо, не така вже опасна, але це ж ув'язнений, йому, допустимо, в голову там не влізть. Не знаю, що у нього в голові. Він ніколи не проявляв агресії, спокійний, тихий. Крім можливості вільного пересування територією, у в'язня був доступ до арсеналу зброї, величезних ножів та сокири, що згодом стала знаряддям вбивства. Чоловікові наразі загрожує довічне ув'язнення, а керівництво СІЗО за службову недбальність та неналежне виконання своїх обов'язків – до 5 років позбавлення волі. Олена Мілова, Вадим Мірза, Факти ICTV.